Притулок Дайла Подружжя, місто Запоріжжя. Ми завершили лікування хлопця на ім'я Актор. І вже сьогодні його побратими, хлопці, приїхали до притулку для того, щоб забрати його з собою. Адже вони просто не можуть без нього жити. І він без них також. Тому ми відпускаємо Актора з хлопцями, але ми завжди залишаємось на зв'язку. Хотіли передати велике дякую хвост Дайла Подружжя. Дуже виручили з нашим, як кажуть, побратимом, бо він дуже підтримує всіх хлопців, і всі приходять, дуже граються, всіх він радує якби, своєю присутністю. Ну, як трапилась з ним біда, нам допомогли добрі люди, вилікували. Тепер він буде опять бігати, радувати нас. В общем, велике вам дякую.